Етер Галичини продовжує. Про головне в деталях у студії Оксана Гуменяк. Також міський голова Руслан Марцінків вже готовий відповідати на ваші запитання. Мої вітання, пане голово. Вітаю, слава Україні. Кількаденний візит патріарха глави УГКЦ Святослава на Прикарпатті, на Івано-Франківщині. Зокрема, на яких заходах побували і ви, і ну, що вдалося зробити за ці три дні? Ну, багато було соціальних ініціатив. Насамперед, відкрита оновлена клініка Святого Луки. І дуже добре, що наша церква, Українська греко-католицька церква, сьогодні вкладає в соціальні проекти. Зокрема, вівторок відкрита клініка, сьогодні дитячий садочок в Крихівцях, Ковчег. Ну і добре, що церква ініціює різні соціальні проекти. Також по нашій домовленості на вулиці Шевченка відкриється, я думаю, що ще цього року, можливо, на початку наступного, дитячий садочок, який церква робить. Ну і крім того, нещодавно ми передали Тарнавського нашу вже повністю приміщення колишньої поліклініки залізничної. І також церква обіцяє медичний реабілітаційний центр. Це дуже добре. Цей центр для інвалідів буде. І це така хороша співпраця між органами місцевого самоврядування і нашою Українською греко-католицькою церквою. Також була ще одна подія на Стрітення Господнє, на Велике Свято. Було висвячено нового єпископа Владику Миколая, який родом з Богородчанського району, села Глибівка. І ми маємо ще єпископа-помічника для нашої парафії, для нашої єпархії. Адже наша єпархія – одна з найбільших в Україні, яка має 550 парафій. І тому дуже важливо, що ще молодий єпископ буде в Івано-Франківську, в Івано-Франківському краї. Тому всі ці події сьогодні об'єднали церкву, владу у співпраці. Ну і крім того, була зустріч сьогодні ще студентами університету Короля Данила, влучення дипломів випускникам. Було спілкування з студентами, досить така цікава. Було почути про календарну нову реформу, яка розпочне свій шлях з 1 вересня цього року. Тому достатньо такий потужний візит патріарха, і Франківськ стає таким місцем, де приїжджають духовні лідери нашої країни. Тому що і патріарх Святослав, і Епіфаній, і інші представники різних церков досить часто відвідують Івано-Франківськ, і саме головне з такими соціальними проектами. Тому вітаємо і дякуємо, що є можливість спільно розбудовувати в порозумінні реалізовувати соціальні проекти. Цілий автобус ліків від благодійників з Німеччини. Куди спрямували? Центральну міську клінічну лікарню, військовий госпіталь. Для нас дуже важливо, що німецькі міста зацікавилися і збільшили допомогу. Сьогодні понад 10 міст цікавляться Івано-Франківськом. З декількома містами ми домовилися про підписання угоди партнерства. Не буду казати дати, але точно знаємо, березні-квітні будуть відвідуванням мерами німецьких міст, саме міста Івано-Франківська. І ми маємо сьогодні потужну допомогу саме з боку німецьких міст. І хотів би сказати, якщо до 24 лютого, до початку повномасштабної війни, ну, скажімо, не дуже хотіли співпрацювати з Івано-Франківськом і так дивилися десь осторонь, то після 24 лютого риторика змінилася. І ми навіть окремо маємо людину сьогодні в нашому департаменті міжнародних зв'язків, яка володіє німецькою мовою, спілкується з німецькими містами, тому що Німеччина – це є країна, яка є донором Європейського Союзу, яка є одним з тих країн, які дає найбільше коштів. А ми розуміємо, що після нашої перемоги буде дуже багато міжнародних проєктів, саме які будуть сприяти відбудові, відновлення, в тому числі Івано-Франківська. І дуже важливо, щоб ми мали міста-партнери Європейського Союзу. Це буде основна вимога для того, щоб отримувати ці гранти. Тому працюємо в цьому напрямку. Крім того, представники німецького міста нам подарували автобус. Ну і взагалі ми співпрацюємо щодо комунальної техніки, транспорту. І також поповнюємо наші комунальні
а підприємства. Цей автобус буде розміщений в департаменті освіти для потреб наших дітей. Тому ми стараємося сьогодні поповнювати і дякуємо нашим міжнародним партнерам за співпрацю. Ми в цьому напрямку досить активно працюємо. А я нагадую нашим телеглядачам, ми працюємо наживо. Телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Телефони на ваших екранах, а також можете поставити свої запитання на нашій сторінці у мережі Facebook. Соціальне таксі. Хто може скористатися цією послугою? Чи багато франківців вже це зробили? Минулий рік ми надали більше 1000 послуг соціальним таксі. Нагадаю, що соціальне таксі – це не просто таксі, яке може замовити будь-хто. Це спеціалізований автомобіль, який забезпечує перевезення інвалідів першої, другої групи, людей, які не можуть пересуватися без допомоги, а також людей, які потребують діалізу, тобто які на регулярній основі мають потребу в цій складній процедурі. Тому є складений графік, відповідно, соціальне таксі працює, а ми маємо два автомобіля, які обладнані відповідно, щоб там інвалідні візки могли заїхати, виїхати. Ну і хто хоче замовити цей автомобіль, є телефони 75-01-26, 098-745-81-83, 53-24-41. Треба попередньо планувати, записувати, тому що, на жаль, кількість людей, які обслуговуються соціальним таксі, з кожним роком зростає, тобто кількість потреби. А якщо взяти, що за минулий рік ми маємо, на жаль, велику кількість хлопців, які постраждали, які без кінцівок, з великими ураженнями, то ми кажемо про навіть про розширення соціального таксі, про потребу розширення. Тому що це надзвичайно важлива послуга, але я тішусь, що Франківськ – одне з небагатьох міст в Україні, яке має таке соціальне таксі і надає допомогу саме людям з інвалідністю, тим людям, які не можуть без допомоги пересуватися у лікарню чи, наприклад, по соціальній послуги. А ми маємо телефонний дзвінок і готові слухати телеглядача. Доброго вечора. Алло? Доброго вечора. Добрий вечір. Алло? Вітаємо, добрий вечір. Пане Романович, у мене одно таке питання до вас. Прошу. Ви завжди... Ви спілкуєтеся завжди про золотого віку пенсіонерів. І дякую вам за те, що ви дбаєте про нас. І ви минулого разу говорили, що будуть відкриватися курси по навчанню для пенсіонерів, комп'ютерні. Так. Де можна і коли? Дякую. Ну, ми зараз формуємо групу у березні. Я зараз ще телефон, де записуватись, не можу сказати, тому що ми співпрацюємо з університетом нафти і газу. І ми зараз визначаємо час, тому що це залежить від викладачів і від бажання зараз в цей час викладати і питання безпеки. Але, очевидно, це навчання буде десь у 20-х числах березня. І ми цю інформацію розмістимо на сайті, також я на ефірі скажу про це. І більш детальніше буде в різних засобах масової інформації. Тому я доведу цю інформацію, але точно такі курси ми відновлюємо і точно такі курси будуть в Івано-Франківську. Беремо наступний телефонний дзвінок. Доброго вечора вам. Алло, пане Мерчинке, добрий вечір. Добрий вечір, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, отже, коли православна церква кінець кінцем перейде на григоріанський календар? Я зрозумів питання. Дякую. Ну, дивіться, я не є керівником Православної церкви України, я тільки є вірним Української греко-католицької церкви, тому в церкві виконую роль вірного. І Українська греко-католицька церква прийняла рішення про перехід з 1 вересня. Православна церква України, те, що я знаю, в травні у них буде свій собор, і вони теж будуть розглядати питання календарної реформи. Я надіюся, що вони теж, як і греко-католики, ухвалять рішення щодо переходу на календарну реформу. Але, вибачте, це питання точно не в моїй компетенції. Я не вирішую, коли Різдво, коли свята. На це є священнослужителі, на це є наші патріархи, які повинні ухвалити зважене, мудре рішення. Йдемо далі. Нові послуги у ЦНАПі додалися більше можливостей. Що ще у планах?
Ну, відновили видачу водійських прав, також можна відновити водійські права, зареєструвати машину. Дещо була проблема з реєстрами, тому ця послуга майже рік не надавалася, тому що були закриті реєстри, ну і зрозуміло чому, тому що військові дії в Україні зараз відновилися. І також всі соціальні послуги з 15 квітня і для учасників бойових дій, і для мешканців сьогодні надаються в центрах надання адміністративних послуг. Також ЦНАПи ще надають таку специфічну послугу, це записують добровольців зараз в наші різні батальйони, тому що також попросили військові, щоб в ЦНАПах було місце, тому досить людно сьогодні в ЦНАПах, але це, в принципі, правильно. Має бути єдині місця, де мають надаватися послуги, і тому центри надання адміністративних послуг взяли на себе зобов'язання саме надавати адміністративні і соціальні послуги в місті Івано-Франківську. А ми слухаємо телеглядача. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора, будь ласка. Алло. Доброго вечора. Будь ласка. Доброго вечора, ми вас чуємо. Добре, а яка зараз ситуація з енергетикою, чи сприяючи в цьому щось? Дякую. Ну, станом на зараз відключень, ви бачите, світла немає. Енергетики кажуть, що в принципі стабілізувалася ситуація. Ну і не саме основне, що ми все-таки йдемо діло до весни і до потепління, і світловий день збільшується, і це дозволить нам більше економити електроенергії. А якщо закінчиться опалювальний сезон, чи індивідуальне опалення, чи таке опалення, все-таки дасть можливість економити електроенергію, і це теж вплине на ситуацію. Тому енергетики проробили велику роботу, і зараз є можливість подавати світло вчасно. В принципі, ми не можемо сказати, ми не можемо спрогнозувати, що буде далі. Я би хотів, щоб ми не самозаспокоювалися, тому що ворог і надалі, ви бачите, ракетними ударами б'є по інфраструктурі, але ситуація набагато краще стала. А я хочу відмітити, що завдяки тому, що є електроенергія, ми маємо зворотній зв'язок з телеглядачами і беремо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло. Так, будь ласка. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я проживаю на Лучинецькій 194 і подала заявку у комфортний дім 18 липня. З таким питанням, з проханням замінити у ліфтовій кабіні лінолеум. Моя заявка була відхилена до сьогоднішнього дня у зв'язку з тим, що воєнні події, які в нас відбуваються, таку заміну не роблять. Але я все ж таки телефонувала ще неодноразово, щоб замінили нам цей лінолеум, тому що величезна дира. І сказали, в зв'язку з тим, що комфортний дім не оплачує ліфтовій компанії кошти, тому нам не можуть замінити цей лінолеум. Прохання, куди мені звернутися, щоб нам все ж таки цей лінолеум поміняли, бо це стає просто у дирку. Спасибі. Я зрозумів, виясню це питання, не можу сказати, але, на жаль, сьогодні справді тариф той, який є затверджений, який є діючий, він покриває приблизно 60% витрат. Самих елементарних – заплатити заробітну плату, оплатити електроенергію і, скажімо, заплатити працю ліфтовиків. Тому є такі проблеми, є заборгованість. І справді є проблема з певними роботами. Але попробуємо вплинути, тому що частину таких робіт все-таки робиться, ну, але не тими темпами, які були до військового часу. Пане голово, з понеділка стартував другий семестр у навчальних закладах. Попри тривоги, діти вчаться. Яка ситуація і як, от, власне? Ну, вчаться, вийшли ті заклади, які не вчилися, 10-та школа, для прикладу, та дитячий садочок на Хоткевича 11А новий, який ми відновили, побудували фактично з нуля. І заклади ті, які, скажімо, малу кількість дітей приймали із-за сховища, розширили свою кількість. Є ще декілька закладів, які
в змішаній формі навчаються, але здебільшого заклади вже почали навчатися у звичному режимі. Дуже добре, що ми перечекали певний період часу, коли і морози були, і певна могла бути ситуація з інфекційними захворюваннями, і безпекова ситуація. Зараз нам це дозволило почати навчання. Саме головне, я надіюся, що безперебійно дозволить нам вчитися протягом лютого, березня, квітня, травня місяця. У нас є ще телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Алло? Доброго вечора, будь ласка. Будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Вас турбує житель села Крихівці. Так. Та сьогодні бачив, як відкривали садок Ковчег. Угу. Гарна штука, гарно. А хотів би спитати, принагідно, коли в Крихівцях буде відкритий садок? Дякую. Постараємося. Минулий рік капітальні видатки, на жаль, не могли фінансуватися з міського бюджету, бо була заборона. Відновимо цю роботу. Також ми в порозумінні з забудовниками міста добудовуємо школу в Крихівцях. Накрили, підмурували. Ну, зараз приступаємо до внутрішніх робіт. Тому маємо завдання завершити дитячий садочок і добудувати школу для того, щоб дітки мали достатню кількість місць у даних закладах. Тому працюємо над цим. Надіємося, що також і комунальний садок відкриється. У нас багато телефонних дзвінків. Беремо наступний. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Хочу задати вам таке питання. Мені дуже взагалі подобається, що наше місто розвивається, що відкриваються дитячі садочки. Це дуже добре. Але от об'їзна. Угу. В нас їздив 26-й автобус. Звичайно, що багато нарікань на нього було, але принаймні він їздив кожних 10-15 хвилин. Зараз пустили 60-й автобус. Угу. Він ходить один раз в годину. Угу. Ну, це, ну, вкрай незручно. Тому що розраховувати на автобус, от на днях я їхала з поліклініки хвора, я 50 хвилин прочекала автобус. Дякуємо. На жаль, дуже приватні перевізники відмовляються їздити, в тому числі 26-й, 26-й А. І ми маємо по певних маршрутах, ну, просто перевізники прийшли, їм невигідно, пасажиру нема, вони зійшли з маршрутів. Ми перекриваємо по мірі можливості тим транспортом, який є в наявності в нас. Минулого року ми не могли дуже там перекрити, окрім там тролейбусної лінії відкриття і певною перекидкою автобусів з одного в інше місце. Надіємося, що цього року ми запланували додатково мінімум 15 автобусів ще докупити і дасть нам можливість, ну, скажімо, інші маршрути запровадити. На жаль, є така ситуація по вулиці Набережної. Тому слідкуйте все-таки за графіками, тобто є сьогодні можливість через дозор дивитися, коли є графік, чіткий графік, на відміну від приватників, комунальний транспорт дотримується чітких графіків, а з часом, можливо, цей інтервал збільшиться. Зараз ми не маємо ще можливості збільшити кількість техніки саме на цих маршрутах. До речі, ще нам режисери вивели запитання, знову ж таки, по автобусах на набережній. Ви вже дали відповідь на це запитання. Пане голово, відкритий логістичний центр відкрив набір передач. На знову до 23 лютого ми приймаємо тут на першому поверсі. Ми постійно співпрацюємо з спілкою волонтерів при Карпаті, спільний проект, логістичний центр. Навіть я час від часу особисто відвожу. Минулого тижня був в Запорізькій області, де відвіз допомогу хлопцям і посилки певні. Тому дуже важливо допомагати. Я би дуже просив не заспокоюватися, тому що в мене складається враження, що, ну, якось дещо ми заспокоїлися. І, можливо, новини, які зараз передають, дуже заспокоюють людей. Насправді, максимально треба допомагати. Ситуація на фронтах непроста і досить важка. І ворог намагається перейти в чергову атаку. Тому дуже важливо зараз допомагати і допомагати військовим частинам. Це не просто зараз. Минулого року було набагато можливостей, набагато було якоїсь більшої такої, не побоюся сказати, підтримки. Але дуже важливо
саме зараз збільшувати кількість цієї допомоги, підтримки, тому що нам потрібно вистояти саме цього року. А нам важливо вислухати наших телеглядачів. Спілкуємося далі. Наступний телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Я ще раз хочу звернути увагу на набережну. 45-49 їдуть дуже рідко, через 30-40 хвилин. І чомусь вони їдуть майже одночасно. 45-49. З паном Голотяком вже не раз спілкувалася з приводу графіків. Він каже, що графіка має все нормально і це добре. Але зводиться чекати 30-40 хвилин, а потім їде 45 і 49 за ним слідом, або навпаки. Одночасно стоїть на обід. Два стоїть, а третій приїжджає, аж тоді третій їде. Це правильно. І ота зупинка муніципальний центр, там міняли труби, засипали щебенем, всі доріжки порозбирали. Дорога перед зупинкою, взагалі така величезна колабання, що її неможливо перейти. Дякуємо. Подивимося, що там за труби. Тобто, я думаю, що упорядкуємо. А щодо 45-49 маршруту, є певна проблематика є в тому, що 45-й він охоплює Підлужжя. Фактично маршрут одинаковий, тільки повертає 45-й наліво на Підлужжя, а 49-й повертає у село Микитинці. І тому є проблема, особливо в ранішній час і вечірній час, що потрібно сумістити, щоб люди могли виїхати на роботу. І відповідно, тому виникає дуже маленький інтервал, наприклад, в ранішній і вечірній час. В обідній дещо воно вирівнюється, але є така проблема. Тобто з часом, ще раз кажу, це залежить від кількості автобусів. І ще раз я рекомендую зараз комп'ютерний світ все-таки мати чітко графіки і використовувати ці графіки щодо добирання тим чи іншим маршрутом. Беремо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Так, слухаю. Доброго вечора, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу питання пану Ярославові. Будь ласка. Я говорю третьої групи, але це не критично. Дивіться, спочатку пандемії номер 25 Бижика зняв ці таблички, що в пігових три місця, і він не бере інвалідів вже три роки. Так якби це офіційно, не офіційно, що він просто так собі рішив. Дякую. 25-й маршрут. Вони собі так вирішили, тобто вони мають трьох інвалідів брати, але тим більше зараз вже немає обмежень стоячих місць, але 25-й маршрут – це один з тих маршрутів, які ми розглядаємо переведення на комунальний транспорт. Єдине, що сьогодні і тролейбус там дублює частину, і можна користуватися тролейбусом комунальним, тому з часом, можливо, 25-й маршрут теж стане комунальним. До речі, пане голово, що в планах на цей рік? Трохи буде транспорту, додасться? Ми плануємо транспорт. Єдине, щоб я ще раз хочу підкреслити, що комунальне підприємство надає послуги також військовим. І тому певна кількість транспорту не може бути задіяна на маршрутах. Тому нам приходиться десь, в тому числі є моменти, коли є зменшення кількості випуску транспорту на тих чи інших маршрутах. Але ми стараємося також десь реагувати на звернення мешканців. І 23-й продовжили Дем'янів Лаз, і зараз 55-й, 40-й продовжили Драгомирчани і Крихівці. Тому стараємося реагувати на ті пропозиції, які є з боку мешканців тих чи інших мікрорайонів. На жаль, транспорт – це така річ, яка завжди потребує вдосконалення, не завжди потребує графіки, але надіємося, що цього року нам вдасться все-таки докупити 15 автобусів. Також ми плануємо все-таки і дуобуси, що нам погодять докупити те, що ми планували минулого року, цього року вдасться зробити. Ну і також ми збільшуємо тролейбусний рух і хочемо запустити маршрут, який з'єднає БАМ з ринком і вокзалом. Тому ще один буде маршрут, який буде з'єднювати через Північно-Південний бульвар саме в сторону ринку і вокзалу, що дозволить людям користуватися також в зворотній бік.
Плануємо також цього року щонайменше 10 зупинок ще поставити. Плануємо також в транспортній інфраструктурі попрацювати з розміткою і з різними речами. Тому дай Боже, щоб була перемога і щоб ми могли реалізувати цей план щодо саме транспортної реформи. Ну і багато інших планів. 50 дворів, 50 доріг, які ми запланували, 50 тротуарів. Але знову ж таки, знаєте, планувати в країні, яка веде війну, дуже важко. Та, і все може змінюватися, і все динамічно може, ну скажімо, пріоритети можуть помінятися. Але будемо старатися, щоб ці напрямки, які ми вибрали в мирному часі, вони реалізовувалися навіть у такий непростий час. Пане голово, на цьому ставимо крапку. Ефірний час добіг кінця. Гарного всім вечора. Дякуємо Збройним силам України. Залишайтеся з Галичиною. На все добре.